Я вітаю прихильників телеспортклубу. Як завжди о цій порі ми зустрічаємось, аби згадати найпомітніші спортивні події, які відбулись у місті впродовж останнього часу. У минулу суботу на паркеті Криворізького національного університету в рамках другого туру футзальної суперліги зійшлися Штурм та Шторм – команди одного власника Олександра Бухтіярова. Серед гравців опинився і ведучий телеспортклубу. Штурм вже декілька років поспіль виборює у чемпіонаті Суперліги Кривого Рогу бронзові нагороди. У той час, як Шторм – команда новоспечена та молода. Проте навіть не цей чинник обумовив підсумковий результат. Наразі команди перебувають на різних полюсах, і гра це виразно підтвердила. Якщо перші хвилини сині ще трималися за суперника, зрідко створюючи небезпеку біля чужих воріт, то під середину тайму оборона Шторма тріснула зовсім. Юрій Лопін та товариші по команді не вигадували нічого особливого. Спокійно тримали ігрову ситуацію у своїх руках, змушуючи суперника помилятись у дуже простих епізодах. Номінальним гостям не допомогли ані тайм-аути, ані відпочинок. Як і раніше, атака Шторма виглядала доволі одноманітною та прогнозованою для Штурма. Моменти, звичайно, виникали, проте куди рідше, аніж по іншу половину паркету. Фактично, інтрига у матчі протрималась недовго. Червоні відразу набили голів опонентам та грали по результату. Невдалу гру Шторма трохи прикрасив історичний гол капітана Сергія Лавренка, який записав на свій рахунок перший командний результативний удар у найпрестижнішій футзальній лізі Кривого Рогу. Загалом на 11 голів Штурму наша команда відповіла лише трьома точними пострілами. Хоча автор ТСК пробув у цьому матчі на голодному пайку, не записавши своє ім'я до протоколу як автор забитого м'яча, проте один результативний асист все ж вдалося виконати. Фінальний рахунок зустрічі 11-3 на користь більш досвідченого суперника – Штурму. Суперник оказався достойним. Я считаю, что игра была на равных, ошибки были как у команды противника, так и у нас. Но так получилось, что фортуна оказалась сегодня на нашей стороне. По игре хочу сказать, команда была очень достойна, очень сильная. У нас то, что несыгранность команды была, много ошибались, за это нас и сильно и наказывали. А в последующей игре у нас будет очень намного лучше игры, и мы будем очень стараться хотя бы первую игру взять победы. А так по коллективу второму, вот она как бы наша вторая команда, они молодцы, достойно выиграли. Переходимо до баскетбольного чемпіонату Суперліги «Парімач», де бере участь Криворізький «Кривбас». Після двох прикрих поразок від черкаських «Мав» та Южненського «Хіміка», волею календаря колектив Валерія Пліханова опинився в Одесі, де зустрівся з місцевою «Біпою». Про матч з Південної Пальміри наш наступний сюжет. Програвши тричі на старті чемпіонату, одесити були сповнені бажання нарешті здобути довгоочікувану перемогу. Значною допомогою для Біпи повинна була стати втома криворіжців після важкої гри з Хіміком і, звичайно ж, несамовита підтримка місцевих болівальників на щойно зведеній арені Одеса. Хід подій у першій половині матчу повністю виправдовував вище сказане. Підопічні Вадима Пудзерея без зайвих перешкод знаходили лазівки в обороні Кривбасу і володіли хай і невеликою, проте перевагою. Принаймні, так було до великої перерви. Отримавши 15 хвилин на відпочинок, команда Валерія Пліханова перезавантажилась і заграла зовсім по-іншому. Якщо третя десятихвилинка пройшла в більш-менш рівній боротьбі, то на старті заключної чверті червоно-білі повністю переграли своїх візаві. Першим ударом став міні-ривок 7-0, який створили Сергій Попов, Дмитро Тихонов та Дмитро Глєбов. Господарі намагалися залишитися в грі за рахунок Кеннета Фандербурга, Клима Артамонова та Станіслава Балашова, але марно. На цей раз розв'язка матчу обійшлася без валідолу. Кривбас впевнено протримав суперника на дистанції до самої фінальної сирени. Підсумковий рахунок 57-66 на користь команди з Кривого Рогу. Тепер на плеханівців очікує домашній тур, в якому Кривбасу протистоятимуть Кременчуцький Кремінь та Харківський Політехнік. Ми дуже сильно попали в психологічну яму. Знаєте, коли ви виграєте 4 очка вдома за 40 секунд, у Черкаси проігруєте останнім броском, а після цього переламываешь вроде бы игру с чемпионом, выходишь на 7 очков вперед, имеешь абсолютно моральное преимущество, проигрываешь 4 минуты 52 секунды со счетом 2-23. То, естественно, вера в себя куда-то улетучивается. И главная задача на сегодня была заставить ребят поверить в себя. А не у всех получилось, скажу честно, некоторые ушли глубоко. Но я уверен, что мы справимся с этим. Идет прогресс. Как хотелось бы, конечно, это побыстрее нам сделать, но
Эти моменты сегодня, вы смотрите, у нас выпали два основных игрока. Сегодня Каденгроп не попал в состав, и Фанденбург, мы от него ожидали больше. То есть это два атакующих звена, которые брались на усиление в команду. У нас вот эта связь между задней линией и передней, она сейчас показала, что у нас проблемы. Поэтому это один момент. Второй момент, проиграли подборы. То есть все боролись, но задняя линия должна, конечно, помогать большим. Средний отскоков много было сегодня. И эти повторные атаки дали шанс нашему противнику. Прийшла черга згадати і про інший Кривбас – хокейний. 11 жовтня в рамках Української хокейної ліги нашій команді належало зійтись у центральному матчі 10-го туру з Generals. Гра для обох команд була надпринциповою, адже її переможець одноосібно очолював турнірну таблицю. Ділячи першу сходинку, Generals та Кривбас підійшли до центральної зустрічі туру в статусі лідерів УХЛ. Напевно, у Кривбасу ще не стерлася з пам'яті прикра домашня поразка від киян. У тому матчі підопічні Вадима Шахрайчука змогли приголомшити біло-синіх поки що найшвидшою шайбою у чемпіонаті, закинутою на 43-й секунді. Тоді Кривбас програв 2-4, але після цього зробив необхідні висновки та видав міні-серію з трьох поспіль перемог. Звичайно, продовжити тріумфальний марш хотілося і в грі з Generals. Крім вище згаданих цілей, криворізці у принциповому протистоянні де-юре мали змогу одноосібно очолити турнірну таблицю. Перший відрізок матчу залишився за колективом Олександра Кулікова. Проте другу 20-хвилинку Кривбас вщент провалив. Невимушені втрати криворізців на чолі з ефективними атаками Generals дозволили киянам закинути три сухі шайби і на останню перерву піти в лідерах з рахунком 3-1. Здавалося, маючи такий солідний гандикап, команда Вадима Шахрайчука спокійно доведе справу до перемоги. Але цього не сталося. Кривбас у заключному періоді відповів супернику тією ж монетою. Три шайби без відповіді від Слюсара, Селянина та Магерова перевернули хід гри на 180 градусів. Ось так, створивши неймовірний камбек, команда з Кривого Рогу у драматичному епілозі здобула вольову вікторію з рахунком 4-3. Наразі Кривбас з 20 очками – одноосібний лідер чемпіонату. Проте у діючого володаря трону УХЛ Донбасу дві гри у запасі. Наступний матч наша команда проведе 16 жовтня вдома, де зустрінеться з Кременчуком. Ми після другого періоду переговорили з ребятами, і, в общем-то, вони здорово зіграли, виконали повністю установку і здорово зіграли. У Кривбасу задача на першому етапі попасть в плей-офф, ну і потім, звісно, вже буде пересматриватися. И будем ставить новые задачи. Я считаю, что все идет по нарастающей. У нас новый клуб. 3 месяца клубу. То есть поймите правильно, если с первого раза и всех обыграть, тогда нас неправильно поймут. Но мы к этому будем стремиться. Выглядели медленно, не доигрывали свои моменты в обороне. В целом, конечно, очень негативные впечатления от этой игры. Сложно что-то комментировать сейчас по горячим следам. Конечно, очень обидное поражение. Разыгрывались очки за первое место, поэтому надо выдохнуть, конечно, и разбираться уже детально, что произошло. Великий теніс – один з найпопулярніших видів спорту в усьому світі. У Кривому Розі однією з небагатьох секцій, де виховуються майбутні тенісисти, є дитяча юнацька спортивна школа номер 3, що знаходиться у парку імені Мершалцева біля стадіону «Спартак». Серед багатьох видовищних видів спорту є ця дивовижна гра. Великий теніс здавна зарекомендував себе як безкомпромісне суперництво індивідуального чи парного розряду. ДЮСШ номер 3 – одне з тих місць, де виховують юних тенісистів. Тут хлопчики та дівчатка пізнають ази цієї унікальної гри. Вчаться тримати ракетку, виконувати подачу, пробивати бекхендом та форхендом, нарешті правильно розміщуватися на корті, щоб у необхідний момент переграти свого візаві. ДЮСШ номер 3 – не одна школа, де культивується даний вид спорту. В нашем городе две детские и юношеские спортивные школы, в которых есть секция тенниса. Это в Молодости на 44-м квартале и у нас в Центрально-городском районе. Вот. Есть еще коммерческие спортивные клубы, вот, которые находятся на Данцевке «Золотой кубок» и на Форесте, и на шахте «Родина», вот, где деток обучают тенниса.
тоже теннису. Группы набираются 1 сентября, с 1 по 10 сентября в детских спортивных школах. Так что приводите своих деток, будем обучать с удовольствием, вот крепкими и здоровыми. Тут у ДЮСШ номер 3 займаються дві групи – початкова та старша. Перші набувають тенісних знань вже другий рік. І навесні у дітей з'явиться перша можливість спробувати себе у справжніх змаганнях з суперником та суддею. Усім відома формула успіху спортсмена. Якщо відчайдушно віддаватися улюбленій справі, старанно працювати на тренуваннях, результат неодмінно прийде. І хто знає, можливо, хтось з цих дітлахів у майбутньому стане новим Олександром Долгополовим чи Оленою Бондаренко. Від дитячого до дорослого тенісу. У спортивному клубі «Золотий кубок» відбувся закритий товариський турнір. Більше інформації у нашому наступному сюжеті. Професійне покриття тенісного корту дає змогу показати спортивний потенціал наповну. Великий теніс – спорт великих потреб. Навіть штучна трава повинна бути високої якості, аби задовольнити професіоналів. Минулої суботи на цьому корті проводились любительські змагання, характерною рисою яких став змішаний вид гри – так званий мікст. Ігри пройшли в рамках підготовки до всеукраїнського турніру «Осінній смеш». В них взяли участь 8 змішаних пар – чоловіків та жінок. Атмосфера на турнире положительная, ребята все свои, все друг друга знают, все друг друга любят и уважают, поэтому проводим с позитивом и приглашаем всех желающих на турнир «Осінній смеш». У підсумку парі Антону Подвальному та Олені Славіній рівних на цьому турнірі не виявилося. Окрім можливості зіграти в теніс, паралельно Олена ще й виконувала роль судді. Для любительского уровня подготовка достаточно хорошая, потому что девочки подтянулись, женщины, мужчины тоже очень лояльно играют. Никто не делает сильных ударов, понимают, что на другой стороне стоит женский пол, но вместе с тем теннис плотный, теннис качественный, теннис красивый. Что касается судейства, то судья, вы знаете, всегда не прав, поэтому пытаемся как-то из этой ситуации выходить и судить все-таки объективно, чтобы победил сильнейший. Завершає наш випуск сюжет про суботній чемпіонат міста з вільної боротьби, що відбувся у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2. Про видовищне суперництво на килимі далі у нашій програмі. У вільній боротьбі, як і у будь-якому єдиноборстві, потрібна шалена самовіддача та гарна фізична підготовка. Ці хлопці та дівчата з самого рання виховують силу, спритність, витривалість та інші важливі для спорту здібності. Минулої суботи шанс проявити їх мали змогу біля сотні спортсменів юнацької вікової категорії. Заплановане соревнування, які будуть відборочними на чемпіонат України, який буде проходити в місті Бровари з 25 октября. Тому ми визначаємо состав для участі в чемпіонаті України. Кожен з цих юних спортсменів має власну історію. У Станіслава вона така. Моя мама займалася у Олександра Васильовича, а потім через пару років привела мене до нього. Я вже займався 4 роки, і мені подобається боротьба. Вдається там прийоми якісь робити. Мені подобається боротьба. Першу садку боролася, виграла 8-0 і пожив на туше, потім вторую на туше і третю на туше. Ну, в чисту победу. І хоча у цих змаганнях брали участь діти, ще не досить досвідчені борці. У кожного з них вже є власний рецепт перемоги. Щоб виграти, треба добре боротися, там, треба знати прийоми, ще треба желання і багато ще чого. У будь-яких змаганнях підтримка рідних завжди є найбільшим натхненням для спортсмена. Батьки тут без сумніву відіграють головну роль. Зі своїми дітьми вони на тренуванні, мотивують, надихають. Тож кращою відплатою для найрідніших завжди є і буде перемога. Защитник росте у нас, 6-й рік займаємося. Наша защита і опора мамина, щоб маму захищав, себе змог постояти, щоб ніхто не обидів. В основному у нас перші місця, 2 кубка, ну, наскільки, пару вторих, да? І 1 третє. А так у нас
В основном первые места. Сегодня я выиграл второе место. Три раза боролся, два раза проиграл. Два раза выиграл, один проиграл. Ну, буду исправляться. Будем стремиться к первому. В следующий раз я выиграю первое место. Первый раз у меня был нормальный соперник, я его бросил через бедро. А во вторую схватку я проиграл, буду исправляться. А в третьей схватке я выиграл на партере на прием ломок. Наразі наш випуск добігає свого кінця. Нагадаю, ви дивились Телеспортклуб. Вдалих вам вихідних та до нових зустрічей!